Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски п'ятниці. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 9 дітей народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. З них 6 хлопців і 3 дівчат. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 450 грамів, найбільша – 3 кілограми 400 грамів. Без необхідних підручників розпочнуть навчальний рік учні 1-х, 5-х та 10-х класів Хмельниччини, які навчатимуться за оновленими програмами. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Першокласники, які навчатимуться за програмою нової української школи, з необхідних підручників забезпечені на 80% лише першою частиною букваря. Для 40% учнів 10-х класів Хмельниччини надійшли підручники лише з фізики. П'ятикласники забезпечені усіма підручниками на 80%. Решта класів проблем з підручниками немає, каже Тетяна Дупляк. Проблема підручників у цьому році існує як ніколи. Це є проблема загальноукраїнська. На сайті Інституту модернізації освіти розміщені усі макети оригінальних підручників усіх авторів в електронному варіанті. Тобто і учень, і вчитель, і батьки можуть легко отримати доступ до електронної версії. Якщо ж є населені пункти або діти, які не мають такого доступу, сьогодні буде стояти завдання перед учителем надати дитині роздруковані матеріали даного підручника і даного розділу. Ми очікуємо уже в перші тижні вересня надходження підручників окремих для 1-х класів та 10-х класів, але в першу чергу все ж таки будуть видруковуватись підручники для 1-го класу. Якщо ми говоримо за 10-й клас, то ми очікуємо, що до жовтня місяця, ну хай це буде початок, середина жовтня, підручники також будуть надійдуть. 10 днів залишилося до закінчення прийому робіт на конкурс іміджевого відео про місто. Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався в травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромосюков каже, у положенні про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах. Це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже журі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і журі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджевого відео про міста відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. Це остання інформація випуску. Побачимось о 8:00.